Вітаю ваше панство, продовжуємо проходження, продовжуємо першого Відьмака. І минулого разу ми зупинилися десь доволі близько до фінальної битви другого розділу, принаймні я так думаю. Там маємо здолати якимось чином голема, маємо здолати Азарчика Яведа. Для голема, здається, я брав якийсь громовідвід, і тому зараз підемо розбиратися. Хвилинку проведу калібрування, як Гарус. Why stay and rot here? Ану, сенсейко, ти звуки гри взагалі чуєш? Чи щось взагалі на трансляції? Бо якогось біса у мене телефон не відображає звук з Ютуба. Так, перевірив вже іншим способом, наче все є. Ну добре, пішли. Калібрую іграшку, да. Так, що у нас тут є? Давайте дивитися за квестами. Вартовий. Так, доблукала вівця, хлопчика мені сказали, знайдуть. Знайдеться пізніше. Не за цим, не у цій главі. Кулачний бій, обеліски, покер профі. Ну так, залишилося лише одне. Що ще можна зробити по дорозі? Ну, наприклад, наварити собі більше ластівок, хоча у мене їх і так 13. О, з'явився другий слот для устаткування. Слухайте, це зручно. Це значить, що можна брати бомби. Тільки мені ще треба буде їх навчитися робити. Що ще робити, перш ніж я піду до закінчення? Мені ще треба вичитати всі книжки, які залишалися. Вони є у антикваріатчика. Що ти зла? Чого ти зла? Нічому не зла, так? Просто так зла. Вже прочитано, добре. Так, антикваріат. А ось де він. Іди не сюди. Шановний. Ну, дивимось. Прочитано. Ось чого не вистачає в якому-небудь Моровінді. Та й будь-якій грі у древніх скрутках. Трансмутації та метаморфози. Беремо. Заріканські комахи та інші плюгавства. Божечки, все, у мене зараз гроші всі закінчаться. Дорога, з якої немає вороття. Це все. І мені треба десь грошей надибати. Все, поїхали. Історія Лари Дорен і Крегенана Злода. Вибачте. Історія Лари Дорен та Крегенана Злода. Людська версія. Відповіла королева. Не мене про милість проси, а тих, кого ти чарами своїми скривдила. Мала відвагу злі вчинки робити, майже відвагу і зараз, коли погоні і справедливість близько. Не в моїх силах гріхи тобі вибачати. Тоді пиркнула відьма, наче кішка, блиснули злі її очі. «Моя погибель близько!» – крикнула вона. «Але й твоя недалека, королево. Згадаєш ще вмить смерті страшної Лару Дорен і прокляття її. Знай ще, що прокляття моє торкнеться і нащадків твоїх до 10-го коліна». Втім, зрозумівши, що в грудях королеви небоязке б'ється серце, зла ельфійська чарівниця припинила лаятись та погрожувати, прокльонами лякати, а почала наче сука скиглити про допомогу і помилування. Ну, так, звісно. Вона зла, бо в тебе немає картки з нею. А що, може?
Я не думаю, що там може бути, так? Так, тут у нас прочитано трансмутації та метаморфози. Щоб піти слідом архімага з вежі, спочатку треба класифікувати речовини та розділити їх на головні і другорядні. Лише перші підпадають під гіпотезу про взаємозамінність, яка буде представлена нижче. Другорядні речовини не будують ланцюг псевдожиття, бо за своєю природою є посередниками і не можуть існувати самі по собі. Однак доведено, що, як парадоксально б це не звучало, вони мають бути наявні в ланцюгу. Гіпотеза у взаємозамінності припускає, що в ланцюгу псевдожиття має бути по одній речовині з кожної стихії. Однак у будові, яку запропонував Рафард Білий, є лише 5 комірок. Якби ланцюг піддали транспозиції, а потім трансмутації, то можна було б легко розв'язати проблему. На жаль, перше перетворення неможливо виконати із збереженням цілісності ланцюга. Після цього треба провести так звану зворотну трансмутацію, яка запустить ланцюг у рух, і як наслідок кожна окрема головна речовина буде одночасно по черзі залишати та приєднуватися до нього. З точки зору цілісності завжди буде 6 головних речовин, за наявності 5 вільних комірок. І тут захована вся геніальність розв'язання, бо сам рух ланцюга має властивості всіх 3 другорядних речовин. Таким чином, парадокс взаємозамінності співіснування вже не є перешкодою. Однак жодна сучасна робота не описує способів проведення зворотної трансмутації, тому проблема оживлення неживого і далі залишається нерозв'язаною. Так, всі прокинулись, так, а то, мабуть, вже заснули, адже це все звучить як лекція. Новий запис у журналі персонажі Калькштейна. Тут що, автор Калькштайн? Так, точно, слухайте. Адальбертус Алуа Калькштайн. О! Його, виявляється, звуть Адальбертус. Зрянські комахи та інші плюгарства. Зрікання, батьківщина отруйного Василіска, породила також іншу нечисть. Серед них, наприклад, плямисті павуки, які настільки великі, що ловлять у свої тенета молодих чарівників, тобто слонів, і грізні мухи цецем. Останні особливо огидні, бо відкладають яйця в людському тілі, а їх личинки дозрівають у голові носія. Мозок жертви слугує для них їжею, і коли лялечки дозрівають та перетворюються в дорослих осіб, то вилітають із тіла через очниці, з яких попередньо з'їдають очі. Така і інша нечисть народжується в далекій Заріканії. Дякуємо богам, що не спостерігаємо такої гидоти в королівствах півночі. Так, дам вам трохи часу сходити до білого друга. Жартую, я певен, що ви всі доволі міцні хлопаки та дівчата. Оживлення неживого. Книга, наукова монографія про магічні способи створення големів. Додає з журналу запис про бестіарі. Коротше, в бестіарі додає запис. Все. Тут вичитувати нічого не треба. Кості. Що таке кості? Що таке голем? Зараз почитаємо. Бестіарі. Альгуль. Альгулями називають тих гулів, які роками пожирали трупи, а потім так розсмакували людське м'ясо, що почали нападати на живих і їсти їх ще теплі тіла. Цих істот можна зустріти в криптах, на полях битв, часто в оточенні гулів. Прості люди не помічають різниці між трупоїдами, на відміну від відьмаків, які знають, що Альгуль агресивніший та вимогливіший суперник, а також має полоски, схожі на пантеру, що в Заріканії живе. Ти знаєш, що якщо використати інгредієнти з однаковим допоміжним елементом, нігреда, альбедо та ефір, будуть додаткові якості у зілля. Тепер знаю, дякую. І я так розумію, вони можуть бути як корисними, так і негативними, так? А я про них хоч напишуть. Василіск. Прості люди звуть Василіска королем заріканських пустель і часто плутають його з Куроліском. Вони стверджують, що звір настільки сповнений ненавистю до всього живого, що саме його дихання отруйне, а погляд перетворює на камінь. В казках єдиний надійний спосіб вбити Василіска – відбити жахливий погляд дзеркалом і направити на потвору. Відьмаки відповідають, що краще розбити дзеркало об голову Василіска. Так. Вовкулака. Ой. Вітаю, Степаненко. Степане, бо в мене щось були вимкнені підозрілі повідомлення, я твого не бачив. Зараз увімкнув, побачив. Так, все ж таки попрошу без таких тем. Політикою можна займатися в інших місцях. Не у мене, будь ласка, на каналі. Добре? От у Дискорді там є у нас певні місця.
Так, вовкулаки – це лікантропи та перевертні, з'являються в результаті накладеного прокляття. Блукають поруч з людськими поселеннями, стійкі до більшості ефектів. Нападають з лютті і надають перевагу наступу, покладаються на стійкість до звичайної зброї. Барон Вольфштайн затулив обличчя руками, а з горла пролунало гарчання. Раптом запах крові дружини та дітей став інтенсивнішим. Тіло барона набрало м'язову масу, клапті вишуканих шат впали на мармурову підлогу. «Коханий, ти волохатий, ти вовкулака!» Б'янка зблідла. «Що з нашим коханням?» Відповіддю стало моторошне виття. Даніель Стоун, прокляття барона Вольфштайна та інші романи. Вони корисні завжди, Альбеда наче додатково відновлює ХП. Прикольно. Голем – істота з каменю чи металу, якого чародій вживляє за допомогою магії. Тверде тіло нечутливе до ударів мечем і більшості ефектів. Зупинити голема може його творець. Зазвичай знищити голема можна ударом блискавки, тому потужне ураження струмом може його зупинити, а може і знищити. Використовує нелюдську силу, щоб повалити, приголомшити, розчавити супротивника. Один розгублений чародій створив голема, надав йому життя за допомогою блискавки Альзура та наказав своєму новому слузі носити воду, поки сам поринув у вивчення наукових книг. Голем невтомно носив воду, допоки не лише будинок чародія, але й все місто не було поховане під водою. Отже, бачите, мої юні адепти магії, що неправильне використання робочих знарядь і недостатня початкова підготовка можуть стати причиною трагедії. Анабель Ранфінг, лекції з безпеки та гігієни магії. Ну, це було, до речі, пряме посилання на учня-чародія. Так, наче повернулося. У мене, схоже, роутер зглюканув, тому що щойно його перемкнув, він почав працювати. Фух, добре. Так, повертаємося. А я вже боявся, що зовсім відпали. Так, зараз переконаюся, що все йде, що картинка йде. Ні, це у мене щось помер інтернет. Так, картинка йде. Ще раз про стригу. Стрига жінка, що через прокляття перетворилася на потвору. Сповнена ненависті та злоби, ненавидить всіх істот, вбиває та харчується їх тілами. Максимум може стерпіти присутність трупоїдів. Стрига потребує укриття, в якому може переховуватися вдень. Часто обирає саркофаги в покинутих склепах, як притулок. Стійка до сталя, чутлива до срібла. Можна зняти прокляття, якщо просидіти всю ніч біля її саркофага. Дуже сильна та спритна істота, але не така витривала, як може здатися. Нападає зненацька, намагається розірвати опонента, не даючи змоги для контрнападу. Звідки беруться такі справи? Чари? Магія? Не знаю, королю. Відуни вивчають причини цих явищ. Для нас, відьмаків, досить і знання, що сконцентрована воля може такі явища викликати. А ще знання, як їх перемагати. Убивство? Найчастіше. Зрештою, за це нам найчастіше платять. Мало хто бажає знімати прокляття, королю. Як правило, люди хочуть просто вберегти себе від загрози. А якщо на совісті потвори є жертви, то з'являється ще й мотив помсти. Це щойно було пряме цитування з книжки. Тому з найпершої розповіді. Так, добре. Я, здається, ще не все прочитав. Чи все прочитав? Ану. Прочитано. Так, все прочитано, то давайте віддавати книжки назад. Почитали їх досить. Серце голова можна продати за 80, ну... З іншого боку, якщо я цей рецепт вивчу, то я ж можу, в принципі, і без нього, так? Ну, мені ж не потрібен папірець, я еліксир зможу зварити. А ну, рецепт, еліксир з серця голема, зараз переконаємося в цьому. Продаємо це. Рецепт на фільтр Петрі, який збільшує ефективність відьмацьких знаків. Прикольно.
Давайте ще це. Повернули трошки грошей. Правда, зовсім трошки, ну... Нічого з цим не поробиш. Так, тепер дивимося. Еліксир серця голема є. Фільтр Петрі є. Чудово. Все працює так, як треба. Вовче хутро, я не знаю, на що потрібно. Невідомий еліксир. Ну, з грошима кепсько. Що, сходити ще трошки таляра потрусити? Я так розумію, тут на гроші треба трусити всіх підряд. Можна ще трохи рослин зібрати. Тебе ще купа рецептів у шинкаря, продавай їх без докорів сумління. Ну, будемо відігравати Відьмака, а Геральт ні за що не став би продавати комусь секрети відьмаків, які йому вдалося повернути. Один. Сподіваюсь, так. О, берберки непогано коштують. У нас ще ціла купа чимерника, ну він дешевий, немає сенсу вербена, трошки. Ну, можна всю продати, вона, в принципі, повертається. Листя вовчого алоє. Плоди берберки 4 за одиницю. Плоди беліси. Ну, коротше, ясно. Шипнички. Гриби дешеві, добре. А, чат ще й завис. Чат зараз розбудемо. Чатик, чатик, чатик. Чат зараз має прокинутися. Давайте подивимось, що у нас тут ще є. Eternal fire, fill my heart. О, виходить, що затискаючи Shift я можу... Це прикольно. То я можу рухати курсором прямо не під час паузи. Це приємно. Так, а я хотів до таляра забігти, а сам кудись пробіг повз нього. Так, ти. Тебе закину назад алкоголь. Селітру теж треба буде потім бомби виготовляти і активно ними користатися, чому, власне, і ні. Лист от лицаря Еріка, незрозуміло на що. Замовлення тут мені, в принципі, зовсім ні до чого. Може їх просто десь викинути, чи хтось їх все ж таки купить. За якусь копійчину. Купа еліксирів, якими я не користуюсь. Купа рун, якими я теж поки що не знаю, як користатися. Добре. Скільки можна у Кармен видурити? Ну, в принципі, десь 100 монет буде. То давайте. Кості єдиний спосіб нормально заробити в грі, так? Для Відьмака. І теп через постійні перезавантаження. Ну, почали з сету, непогано для початку. А у неї пара. Добре, піднімаємо ставку. А, вона навіть спасувала, добре. Другий раунд. Пара. Теж пара, тільки трошки менша. Добре. Перекидаємо 3 кості. О, сет. Ну, якісь шанси є. Щоправда, вона зараз може вибити каре або фул хаус. Ні, не вибила. Теж сет, тільки менший за мій. Непогано. Трошечки грошей відбили. Кого ми там ще можемо? Таляра пограбувати, так? То давайте сходимо пограбуємо таляра. І, до речі, я так і не знаю, що з цими скульптурами робити. А скажи, сенсей, я повернутися до цього району зможу після якоїсь наступної глави? Чи мене перенесе далі і сюди вже буде засіб?
За ці скульптури взагалі трошки загуглити. Вони є там, в них треба щось вставити, а що? Стривай. Спочатку збережемося, бо я знаю, як тобі щастить, Таляр. Так, у нього грошики є. Я так розумію, вона періодично оновлюється у них. О, непоганий старт. Такі главіще буде відкрито. О, добре. У нього теж непоганий старт, хоча і менший за очками, ніж мій. Ну, все залежить від удачі. Давай мені ще одну трічку. О, дякую. Вони потім знадобляться. О, ну все, тоді нормально. Непоганий старт. Поїхали. Нічого собі, сьогодні мені щастить. У нього взагалі нічого. Ха. Він зараз може і спасувати. Так і є. Ну, чудово. Чат не ожив. Це ще прикольніше. Не ожив, не ожив. Зараз інакше зробимо. Так. Не знаю, посилання на трансляцію не змінювалось. Зараз має оновитися. О, тепер пише, що підключено, значить має працювати. Поїхали. Так, спробуємо його ще раз. Пограбувати. Ха, ще 110. Слухайте, то це золота жила? Оу, цього разу йому щастить. А Кармен вже тобі говорила, що вона раніше жила в передмісті, але потім її батько визнав, що була вагітна? Не говорила, але виходить, це вона донька преподобного, так? Ну, в принципі, її батько був головний у себе в селі. І вона стала головною у своїй справі. Що тут поробиш? Гени нікуди не викинеш. Так, він виграв. Ну, гроші у нього вже закінчились. А, ну, 3-3-3. О, каре! Нічогенько собі. У нього фулл-хаус, але каре це не переб'є. Пасує чи ні? Ні, не пасує. Ну, мабуть, кажеться, тільки не вишивці шані. Ага. Добре, останній раунд, від якого залежить все. 6. Оу, кепсько, зовсім нічого не випало. Ну, йому, звісно, випала пара. Не. Ну, тут, скоріше за все, програш. Хоча дві пари непогані. Тепер все залежить від того, що випаде в нього. Я виграв? Ні, не я виграв. А, ну так, це ж більше, ніж дві пари. Це ж зараза. Знову нічого? Все, вся моя удача закінчилась. Я так розумію. Два рази підряд нічого, це вже треба вміти. Дві пари. Перекидаємо двічку. 1 до 3 шанс, що щось вийде. Непогано, фул хаус. Останній раунд. Кепсько, дуже кепсько. У нього вже дві пари. Давай мені 4-4.
Ну, звісно, що ні. Програш, так. Добре. Повертаємось назад. Куди ж без цього таляра, так? І куди ж без перегравань на азартних іграх? Там у нього якийсь ще новий діалог, треба з ним поговорити про це. Два. Ні, тільки 3. Одна пара. Слабкуватий початок. У нього теж пара, але менша. Перекидаємо. Фул хаус. Добре. Це перебити важко, але можливо. Дві пари. Правда, низенькі. У нього пара. Майже фул хаус був. Пощастило. Добре, вициганили в нього гроші, вже у нас 600 монет. Що там ще у нас такого цікавого можна придбати за гроші, які вдалося виручити? Ну, можливо, рецепти на бомби. Бомбами я раніше не користався, але чому би не почати? Raining so hard I can't see anything. Так, ти, так? Іди сюди. Wretched weather. Так, заріканська алхімія, король і королева та квінфіцька олія. Сон дракона, це що, щоб приспати ворогів? Душа пса привода, це не те. Рецепт фільд Петрі, серце голема. Ну, в принципі, не те, щоб я цікавився такими бомбами. О, точно, хотів з Тайлером поговорити. Моя пам'ять поділася, так? Біжимо. Що ти там таке мені не дорозповів, друже? В кабінеті сидить. Hell with it. Чув про твій роман з Шані. I know about your tryst with Shani. Oh, fuck off. We aren't all ploughing philanderers. Some of us have depth. Це все. Ясно. В принципі, а чого можна було ще очікувати? Добре. Тепер біжимо до переходу на болота. Цей штук зі мною, так? Приймач блискавки зі мною. Головне зараз не брати його до рук. In trouble. Hasn't rained hard in a while. How sad when it rains. Цікаво, чи знадобляться мені ці значки саламандр, які я накопичив, чи вже ні. В принципі, якщо вдасться прибити цього, як його, Азарчика Яведа, то і саламандри закінчиться, так? І справа Деклана Лойвардена буде завершена. Ну ти нічого нового не скажеш нам? Нічого. А нічого цікавого не продаси, теж нічого. Добре, перевізнику. Повези мене туди. Так. Take me time. Повези мене туди. Ready to go? How many? Тут можна прямим ходом на болото йти. Дорогою, скоріше за все, доведеться пити ластівку, бо знаючи місцеві терени, тут постійно якийсь капець відбувається. A new customer. Come aboard. Так, що тут у нас? Вівтар водяник не цікавить, кам'яний голем.
Живо. Можна дорогою збирати всяку всячину навіть. Продані за копійки ці гроші все ж таки корисні. Так, місце сили, ритуал магії. Угу. Ніхто таке не пояснив, чому саме до кабінету Кальчтейну ведуть ці місця сили. Чистотіл, собачий петрушка. О, а вони наші другани. Топці. Недозібрані рештки. Ну, в принципі, монстрів стало вже набагато менше. Наша активність тут далася в знаки. Ну, так, зібрані утопці. Що ж, жертвеньки захотілось. Так. Явки. Ого, їх тут ціла купа. Краще, мабуть, обійти. Добре, маємо голема 3 стовпи. Щоб оживити голема, треба блискавка, і щоб його згубити, треба блискавка. Цікаво. Дає життя і його ж забирає. Ага. I need to wait for the storm. Чекати бурю? Ау. Ну, мабуть, на те тут багаті розташували, так? Поблизу. Я думав, там треба ці обеліски в певному порядку запалювати. Добре, так. І... Оу. Ну, скільки мені шторму чекати? По 2 години буду вичікувати. Поки не почнеться буря. На жаль, тут немає опції почекати до настання певної погоди. Тож це займе певний час. Досі нема. О, дощ є. Але це ж, мабуть, ще не буря, так? Ну, давайте спробуємо на дощ. Може, зараз з'являться блискавки. Де ж вони, громовиці та блискавиці? Тільки все не на мою голову, будь ласка. О! Привіт, Самюелі. Вітають на каналі. А, друїди? Ну, бач, вже і без них обійшлись. Зараз оживем. А далі що? Нічого просто не можна було поважливо роздовбати. Так, певно, голем не дуже радий мене бачити. А що ж ти меча дістаєш? Значить, тут не працює. Воу. Так. Чи працює? Не той меч? Чи той? Один. Ні, ну потихеньку можна. Так, а як інші знаки на нього діють? Давайте цей. Ніяк, ну і не дивно. Добре, а як срібний меч?
Ну, на боса він не дуже схожий. Друїдам 500 уренів віддавав? Та ну до біса платити ще. За те, що можна отримати так. Ні, срібний меч не працює. Значить залізний. Я думав, він сильніший буде. Він просто до біса міцний. Блискавка коло оборізків. А, у мене заглушили. Цікаво, чи можна його вбити, якщо просто достатньо довго пиляти? Ще не все. Судячи з механіки, можна, просто це зайняло б дуже багато часу. Так, іди, бурмило, сюди. Ау. Замість нього вдарило мене. Так. Бурмило. Іди сюди. Так, добре. 2000 досвіду дали. Непогано. Витягнути сефірот з големом. Обсидіанове серце голема. О. Здолали. А тепер що? А, треба увійти в вежу. Це у нас який сефірот? Сефірот. Нецах. Нецах, він он там. Добре, побігли. Хай навіть вночі, але все ж таки будемо бігати тут цими болотами. В принципі, на мене ще діє ластівка. Так, утопці мені не цікаві. З них немає майже жодної користі. А от те, що вони мені рослини збирати заважають, це факт. Такий мене зачепив. Позбираємо рештки, зрештою, це теж якась копійчина. Кожна копійчина важлива, насправді. Я хоч туди іду. Так, туди. О, архіспори, та ну, з архіспорами спорити я щось не хочу. Я зовсім не туди біжу, так? Мені треба було обійти вежу з іншого боку. На. Добре, ну йдіть сюди. От би де знадобилося кругове інсендіо, так? То все? Добре. Так, побіг щось трошки не в той бік. Добре, зараз треба знайти де той вихід.
З рослинками щось спитись не хочу. О, вон він Рейнолд Марлоу. Він же Азар Явед. Шкода справжнього Рейнолда, мабуть, добрий хлопець був. Він, виходить, я від початку не в тому напрямку побіг. Двоброти це краще зібрати. Заважають ці історки. Непогано. Чимало їх тут було. Архіспори, архісуперечки від творців від пекельних борошен. Це точно, це точно. Архісуперечки. Непогано. Мені сподобалось. Ой, нащо я... Красаво. Надарма. Стараюся тут зараз медитувати, не до того мені. Скільки ж вас тут? Істоти ви нещасні. Що таке, місця нема? Отакої. А що мені робити з цим? Пелюстки білого мирта. Давайте їх викинемо. Треба буде поскидати зайві складники. Знову ви. Вам самим не набридло чіплятись до мене? Я хоч туди йду. Ну, начебто. Все, мені втрапила колючка в коліно. Тепер будемо вартовими. З цим доведеться таки поратись. Добре. Погано те, що ластівка вже не діє. Скільки ж тут цих зайвих монстриків бігає, а? All the Sephiroth are set. My medallion's vibrating like mad, so the spell must be working. The tower door should be open. I can't wait to see Kalkstein's reaction. А нащо мені реакція Калькштейна? Ви ж не пропонуєте зараз ще бігти назад до міста, а вже потім іти до вежі?
Блін, таки зачепив, ну. Рідовежі і Реймонд Марлоу. Ну, що ти мені зараз скажеш? Aren't you eager to learn the truth? I'd rather stay focused. Should I get the book from the tower? Yes, hurry. We can't let Kalkstein get ahead of us. I hope that murderer swallowed the bait. I think I made sure of that. Так, цей вбивця точно заковтне наживку. Тут, скоріше за все, теж буде небезпечно. Чи, може, і ні? Опа, коло водяної брами. Це що у нас таке? Ви вивчили знак акції. Він дозволяє підкорювати волю ворогів, тимчасово переманювати їх на свій бік. Хіба це так має працювати? Виберіть знак ліворуч на екрані, для того ви натисніть відповідну іконку знака. А чого цей сам не ризикнув у вежу піти? Цікаво. Ого! Ого! Книга мага з вежі. Старий магічний трактат. Містить втрачені знання Альзура, ритуали, що підтримують ріст істот, а також таємниці блискавки та щита. Невідомий еліксир, орени, масла всякі. Їдло я брати не буду. А от дорогоцінні речі візьму. Метеорит ще один додатковий, діамантовий пил берем. І до того ж, якщо зараз буде битва, то нам треба цим самим пилом обробити меча. Так, діамантовий пил. You'll soon learn the truth. Excited? More than you think. Just one question. Він справді на це сподівався? Where did you get the idea to assume Raymond's identity? Clever. From you, of course. He was getting close and you trusted him. I would have been foolish not to take advantage of the situation. Did you forget it would put you face to face with a witcher? Well, I'd be foolish not to take advantage of this situation. Enough chatter. Now kindly lead me to where you've hidden the items stolen from Kaer Morhen. Отак же. Так він це і зробить, ага. Так. Що це зі мною? Іфрит? Ого! Не працює, я не знав, що з цими істотами робити. Так, срібло працює. Чому знову вогонь? Добре. Опа. I come at your command, Master. I listen and obey as a genie would. Professor, cut the crap and get him. You see, Witcher? Too much water around for Azar to feel comfortable. Fire mage is limited. He needs me to do the wet work. Good. Two worms with one stone. Так, це все, звісно, добре. Так, магістр Азар Явед. Дасться когось не швиденько оглушити? Одразу двох? Так, не той меч. Не той меч, не той меч.
Азар б'ється мечами у ближньому бою, він же чаклун. І це через те, що він тут обмежений у силах. This fast means death. Так. Арт тут, коротше, не дуже ефективний. Добре. Музика, до речі, класна. Так, це все, звісно, добре. Так, а що якщо використати це? Azar, you fool! Let the Witcher get the better of you. You nearly got me killed. Silence! Back to the base of the trade quarter. Hurry before he recovers. We should meet again, freak. А я думаю, я програв. All felt the battle in the swamp was the beginning of events that would soon rock Temeria. Sensing the approaching conflict, both sides were eager to test the enemy. A routine skirmish between patrols erupted into a regular battle. The Scoia'tael were determined, their longing for freedom was strong, and they proved victorious. The Order learned the non-humans are a foe far more dangerous than previously assumed. Azar excluded me from the battle. When Triss woke me, heaps of bodies appeared before my eyes. It was the last time I was able to avoid taking sides. Отже, пройшли, я так розумію. You're mistaken. I have him under control. And not just him. They're all leading out of my hand. I regret that Foltest is away at the summit, but I trust you'll tend to the King's Council. I assume you've resolved matters with Livarden as well. Yes, I made an offer and he accepted. He claims his superiors had similar plans, but we beat them to it. Men can do nothing but talk and then always claim the initiative. And how is your Witcher? I should be able to convince him. Don't overdo it. Geralt can be exceptionally perceptive. I know. I must get back. I'll contact you when it's all over. Never let the Witcher guess what you hide from him. Всі щось приховують, навіть Тріс. Triss? Should you be up? I'd rather make sure you've recovered completely. How? Don't worry. This won't hurt a bit. Так вона його буде переконувати. Well, you seem to be at full strength. It must be that unusual Witcher's metabolism. Triss, how did I get here? Pure coincidence. I was scanning for magic anomalies and happened upon a false trail set by Kalkstein. You found me in the swamp? What happened there? I don't know. The alchemist is still there, examining solid stone. But he won't find anything. The greater anomalies are here in Vizima. Magic anomalies in Vizima? Yes. I'd appreciate it if you could help me figure them out. But back to your health. I thought I was at full strength. You misunderstood me. Physically, nothing's wrong. It's your mind that worries me. Explain. You raved for hours. I had no choice but to read your thoughts to learn about your injuries and which poisons you took this time. I'm sure you read beyond that. I couldn't help it. Your thoughts were quite loud. In any case, I know about your recent adventures. Can you help me? Recover your memory? I doubt anyone can. But there's a small chance... A small chance of what? From what I saw, I think you would benefit by creating a stable personality. Meaning? Geralt, please, this is important. Just limit the psychobabble. You need to take a stand on the world's problems. It doesn't matter what position, just that you choose one. A strong identity may help restore your memory. Can't you just tell me what you saw? No, I don't want you turning into my vision of Geralt. I want you to decide for yourself who you are, without looking back. I shouldn't take an interest in the past? Exactly. Your memory should return in due course. We'll see. Geralt,
You said something about magic anomalies. Various things can cause them, but more importantly, they can be the cause of true evil. When I last felt this way, you and a sorceress were trying to capture a genie, destroyed half a city in the process. You probably have no recollection, but a lot hung in the balance. I don't recall. I could use your help. I have some magic sensors that need to be placed around Vizima. They'll help us locate the anomaly's source. All right, give me the sensors. I'll take care of it. Always eager to please. What are friends for? I saw a perfect wall cavity in the trade quarter near Town Hall. Place one there, a second in the temple quarter near the entrance to the sewers, and the third in Vizima's cemetery. We'll create a typical Radcliffe triangle. You know, of course, that triangulation is most effective in these cases. Так, трикутник Редкліфа. Отже, для цього потрібні ці гаргулі. Я зрозумів. How did you get here? Long story. When you men went chasing around, Which proved effective. by some miracle, I decided to look for Salamandra using unconventional methods. Any results? Very good ones. You'll learn it all in due time. Why not now? To get this information, I had to agree not to tell you. Patience, Witcher. Who were you talking to through the mirror? You heard me? Ah, sorceress business. Nothing important. Sounded serious. I had to make a few promises to learn about Salamandra. You could. Trust me, it was nothing important. Ну, звісно. I'll see you later. See you. Oh, I nearly forgot. What? Luvarden, a merchant, wants to see you. He hosts banquets at the new Neracourt. I don't like banquets. Important people will attend. I don't know. Including Princess Ada, whose curse you lifted. Apparently, she's slightly obsessed with you. I'll think about it. I'll be there. Що, хочу All right, I'm продовжити convinced. таки Maybe I товариство can і gather вишию? some information there. 6 this evening. Here's the pass that makes you official in the trade quarter. A pass? Well, in addition to a quarantine, the authorities of Vizima have imposed martial law. How'd I miss that? It only covers the trade quarter, which you haven't entered. So how do these passes work? Only the quarter's residents are allowed to move about. I have a house here, so I was able to get a pass. So what do I do? Well, I registered you as residing here. Falsely, of course. Listen, about my identity. Progress already? I'm still analyzing. Geralt. What's with the passes? Well, in addition, Так, це було. it only So how do... only the So what do... well, falsely. Тю. Ну, добре. I'll see you later. Ясно. Так, ну давайте розбиратися, що тут у нас за нова місцина. Чародійки та чародії, нова книжка. Телепорт у Тріс. До вежі на болотах, лабораторія Калькштайна. О, слухайте, прикольно. Це значить, що я зможу переміщатися на болото скільки захочу. Справді прикольно. І вже не треба буде платити тому перевізнику по 5 оренів на дорогу. Дуже добре. Нове завдання. Всі люди Фольтеста. В Узімі надзвичайний стан. Треба про це пам'ятати. Додаткові проблеми мені не потрібні. Дивитися з книжками. Музичка класна, до речі. Монстром Відьмака опис на ще і це. Про Морілії. You! Stop! Yes? Your pass. You're overdoing it with the passes. Complain to the king. He's returned? No, but all new edicts bear his seal. Farewell. Тю. Ну, виходить, я йому все ж таки показав. We only tolerate your kind. Так, нове місто. Нове місце. Давайте його вивчати. Іначе, яку мені нікуди поставити. Так, шлях. I often hear of bandits bearing the salamander symbol. Ага.
Ви мені розкажете. The state of emergency means we're watching types like you. Don't look like a Схоже на звичайного голову цього. We want no trouble. Так, важкі лицарі. Не пощастить, якщо доведеться з таким битись. Торговці тут якісь є. The neighborhood has lost charm since they let Місце the для devil датчика, коваль, травник, корчма, новина, ракорд. Are you ill? I'll ask the swordsmith for such a sword. Двері замкнені. Валіць, шляхтич. What are they? The temple quarter still reeks of the plague. You may wander about at night with a pass at your own Можеш risk. ходити вночі на власний ризик. Зрозуміло. We only tolerate your kind. A brave knight of the Почув, що order. якийсь ладний лицар забив у каналізації королівська. Ну так. Відьмак тут зовсім ні до чого. Угу. Як типово. Так, взагалі мені варто сходити до Наракорту, він якраз десь тут, так? Якраз до нього і прийшов. Ювелірна майстерня Шутенбаха, для нас кожен перстень єдиний. Кулон. П'яниця. Don't like you. Не мої проблеми. О, ціла купа замовлень, архіспори, гравейри, курорізькі, фледери, гулі, віверни. Все берем. Що? Близнюки, альбіноси. Ой, так, кортезанка. Noble sir. Are you propositioning me? No, sir. I await a proposition from you. Навряд чи у мене є те, що їй потрібно. I won't accept it. Ну, звісно, жоден з цих перснів тут не годиться. Це очікувано. Опа, зброя. Did the guild send you? No one sent me. Forgive me. They chased me from the market when I refused to join the guild. I'm only interested in what you have to offer. Sorry for my hasty judgment. Please look. Нове обличчя, до речі. Так, чим торгуєш? What are you peddling? I buy and sell arms, the best in town. I've never heard a customer complain. We'll see about that. Judge for yourself. Добре. Такий самий обладунок, який в мене вже був. Відмінна шкіряна куртка. Рунічний камінь водо. Тимчасово сповнює меч магією. Збільшує ймовірність влучити та завдану шкоду. Майже сало. Ну, таке собі, зате йому можна смолоскипа продати. Моргенштерн. Так, нічого цікавого для відьмака. О, можна сюди зазирнуть. Заліземо під кожен камінчик. Так, всі завдання ці давайте візьмемо. Вартовий Сємко. А. Тепер він перейшов на сік архіспор. Так, це хто? Писар у ратуші. Ледери, хто це? Велерат, бургомістер. О, я його пам'ятаю за книжкою, він ще живий. Велерат заради добробуту мешканців Гулі. Кікімори, зла нечувана погань, теж Велерат. Новина ракорд. Блін, а я якраз продав 6 штук. Ну нічого, нових наловимо. Тут у нас Фольтес, бургомістер Велерат, 5 гравейрів. Дуже добре. They enlisted half our guardhouse. We're not trained to fight monsters. Угу. For the Flaming Rose! The Order has strengthened Vizima's defense. It is our moral duty to defend this city. О, як добре. Все це піде на продаж. Ну що, цукрова лялечка не цікава. For the Flaming Rose! Міцний алкоголь. Хліб, дворфський спирт з махакаму. Ого. Ще якісь двері? Я думав, вони будуть зачинені. А, це на вихід. Тю. Тю, а де це я опинився взагалі? Що на стіні? Ні. A witcher, hide your women. А,
Зупинився зовсім з іншого боку. Прикольно. Давайте не повернемось. Ходити треба по цих місцях з відкритим забралом. Маючи місце, куди складати все, що я знайду, тож треба зараз швиденько зазирнути до Наракорта, скинути зайве і продовжити дослідження. Так, Наракорт десь тут, так? А ось вона. Корчма Наракорт. Тут, мабуть, і бійки будуть. Хоча, можливо, і не в такому місці. Так, корчма. It's not every day I get an illustrious customer like you. Greetings. Can I help you? I'm here about the notice. Yes, the wyvern meat. You have 3 pieces? Not yet. No rush. Стривай. Greeting. Can I... Тепер буде кожного дня тебе відвідати. Звук у грі все ж таки трохи тише. Добре. Зроблено. Tell me about the meetings that occur upstairs. The noble Luvarden of the Merchants Guild rented the first floor of my inn. I'm to supply food and drink and keep my mouth shut. I'm invited. Tell me more. If so, you know all you need to know. If you feel you don't honor my discretion... Maybe some gold will untie your tongue. I like gold, but you can't possibly pay me as much as Luvarden. Besides, I'd rather not annoy his backers. Who's backing Luvarden? Quiet! I've said too much already. Forgive me. Busy now. Так, я його трошки так? Засмутив. Давайте вийдемо і зайдемо знову. Музичка оживилася, стала більш позитивною такою. Міською. Бо раніше вона була така більш медитативна та меланхолічна, я б сказав. Що це кожен раз так буде? Місця нема. Так. Давайте на спочатку залишу все, що зайве. Замовлення. А, стоп. Всі ці папери треба було ще раніше позбавитись. Ну, добре, хай лежать з цією купою. Алкоголь, камінчик, перстень, книжки треба буде потім продати. Це, мабуть, теж. Алкоголь приберу, залишу лише трошки пила. Маски, персні хай будуть, олія проти трупоїдів ні. Ну і складники. Просто всі скину поки що. Добре. Діамантовий пил теж. Ключ від дому бараніни, скоріше за все, мені не знадобиться. Так, а тепер поговоримо. Greetings. Lovely inn. You must host many an illustrious guest. True, though not many since this state of emergency. Any other interesting customers? You are nosy. Terrible fault. I have a terrible fault too. I'm greedy as hell. 233? Get out! Get out! Я певен, що я хочу платити стільки за якусь інформацію. Давайте ну ще раз вийдемо, зайдемо. Щось цей корчмар не говіркий. Це страшенні гроші він вимагає, слухайте. Ну, давай ще раз з тобою заговоримо. Greetings. Can I? Lovely. True. Any other? You are. I knew. I'm listening. These suspicious types have been coming here for a while. The soldiers ignore them. I gather they wear salamander symbols. You know them. Ever listen in?
They speak softly. I've heard very little. I'm sure they've said something interesting. I overheard them talking about a password to an underground complex. Or was it a workshop? What was the password? One said the word thorn. Thanks for the information. Bye. Це важливо. Terrible, forgive me. Busy now. Так, знову він. How interesting. Так, добре, що ти мені розкажеш? Be with you in a minute. Відпочити маєш вільну кімнату, ну і вона продає алкоголь, добре. Подивимось, що у нас... бойці все ж таки тут є, бійці. Ну, давайте з ними тут зараз поб'ємося. Greetings, Whitey. Got money? Так, все як зазвичай. Давай, 45 монет будеш? За 45 монет. Should be an interesting fight. Bring it on. Oh, smash your face. Сильний боєць. Угу. Непогано. Добре. Тут у нас ще готовий битися. Ти готовий? Давай теж за 45. О, навіть за 46 готовий. Bring it on. You fight like a lass. Добре. I'm itching to it. Так, за 25 поб'єшся? No way. Не хочеш за 25. Ну, давай за 20. No way, not me. Стоп, я йому віддав гроші і він... Ясно. Щойно, здається, трошки підбагував гру. Oh, smash your face. Погано. Можна буде взятися і за головного, бо той вже має бути серйозним противником. Так, все, досить вихилятись, давай далі. Добре. Трошки повертаємо собі гроші. Так, давай з тобою. I was once invincible, the great white hope. Huh? Now I loiter around cesspools because of one fight. You were a warrior? A boxer. I had fans galore. Women, gold. And now? What happened? Judges disliked blows below the belt. They disqualified me. I see. I fought until... Ясно. Until? I fought the lion. Did he... One punch. Deadly. And I realized I'd never win. I've worn a hood ever since to avoid being recognized. After one punch? It was a spiritual transformation. I can take you. A wager, huh? 200 orins. Поїхали. No challengers. Так, трошки відійти. You bastard! З двох отаких сильних ударів валимо будь-кого. Did you train with the lion? I'm a witcher. I win. Take your prize. Так, частинка метеоритної сталі, магічний знак, рунічний камінь, візьму гроші. Метеоритної сталі. I'll take the meteorite steel and the runic stone. Take it and be gone. Добре. Leave me. I don't want to see. Ці вже не хочуть.
А I'm ти? itching to hit some challenges. О, ще один. Ну, давайте його теж відлупцюємо. No way. Так, за 21 навіть не хочу. Коротше, ваша межа це 20. Добре. Іди сюди, червоний капелюшок. You're fighting so splotchy. Hit me, chickie. No challengers. Так, щось не виходить. На тобі. І ще. No challengers. Якось дивно працює. Та бий давай, ну. Де шкала наповнення, я щось не зрозумів. Oh, smash your face. Здається, не на того націлився. О, нарешті. Ми будемо вважати, що наш відьмак втомився вже трошки битися підряд з такою купою ворогів. Угу, добре. Так, з вами поговорити є про що? I assume you're here for a story like everyone else. I didn't know you tell stories. My throat is parched. Fetch me a drink and I'll gladly share my knowledge. What would you like? A mug of beer. У мене якраз є. Exactly what I needed. I'm listening. The basilisk's horrifying gaze turns to stone all who venture into its underground lair. Wise treasure seekers take mirrors, yet mirrors are no protection against the lizard's deadly venom. One bite and the victim lies dead. Great story. Made my flesh crawl. Farewell. Ясно, ну про Василісків я вже знаю. I like this place. I like this place. My patience has ended. If not for monsters and bandits, this city... Terrible time. Many aren't fond of witches, but I value your fraternity. Добре. Так, любисток. А ну йди сюди. Geralt, I'm glad you're here. I'm not in the mood for music, Dandelion. We'll talk later. Geralt, I promised to perform for all these people and I don't have my lute. Then you have a problem. Geralt. Де ти її дів? What happened to your lute? Long story. Tell you over a drink? Ой, ну добре. Перепити тепер треба любистка. Нічого собі. That minstrel was alone. Вдалося. Ugh, forgot how tough you were. Got up the courage to tell me about the lute? I guess. My lute's at the home of a rich merchant. The house is on the west side of Salt Square. And I can't possibly leave. The crowd awaits. Why wouldn't you tell me earlier? Well, the merchant caught me giving his daughter lessons. What? Relax, Geralt. Music. All right. I'll fetch your lute. Wonderful. What's so special about this lute? It's the one I got from Teruviel in the Valley of Flowers. Remember? Who's Teruviel? The she-elf from the Blue Mountains. You did quite a number on her nose when you two first met. Where is she now? I heard she joined the Skoyatel. I wonder if she's still alive. In the Valley of Flowers? I even wrote a ballad about that, where the devil says goodnight. I'll be singing it today. I remember that. Great. So you know why I want that loot back. Так, я читав цю розповідь. Tell me about this merchant. All right. Truth is,
he's got reasons to dislike me. What did you do this time? Let's say his daughter and I got to know each other without permission. Typical. Luckily, last time I visited, I made her pretty happy, so she hid the loot for me in a trunk on the upper floor. All right, I'll do my best to find it. Так, добре, але ми з тобою ще не договорили. Why? Well, I don't have. А, ясно, більше нічого не кажу. Ой, давайте почвалаємо з іншими поговоримо, так? Бачком, бачком, бачком. Бачком він швидше ходить, коли не тверезий. Так, а ти у нас хто такий? A witcher? They said your kind was extinct. Very nearly. I'm Geralt. I'd rather not reveal my true name, my knightly vows. If you wish, you may call me Patrick de Wazy. Of the, Flaming Rose? Indeed, I'm a member. Perhaps you could lend me some assistance. With what? My sister. Will you hear her story? One day we found her unconscious in bed. Blood trickled from fang marks on her neck. We had no doubts, a vampire. Fang marks don't necessarily mean a vampire. These clearly did, for after a time, my sister disappeared. She must have been transformed and then escaped. If she is a vampire, I'll have to. Above all, I would like you to find her. Confirm our suspicions. Добре. All right. I'll look for your sister. You should have no trouble recognizing her. None can ignore her azure eyes. She is a slim, beautiful blonde. I'll do what I can. Угу. Добре. Так, не певен, що є сенс говорити з ним про Зігфріда, але все ж таки можна спробувати. Do you know one Siegfried of Danail? Indeed. What news of him? He is due to be promoted. In fact, he possibly has been already. I don't know, we never speak. Can you tell me why? He is transformed. Many of the Order perished in the swamp at the hands of the elves. All save him. They say he hid 2 days within a cow's carcass. Whatever happened, surely old Ache of Danail, Siegfried's father, wouldn't have fled when faced by elves. You don't know that, so you shouldn't judge, sir. It need be said, however, that though he gathered information about the tactics of the Scoia'tael, how does that compare to the stain which the mission left on his honor? Where is he? He trains recruits in front of the Order's seat in the Temple Quarter. Йому просто не пощастило вижити, або пощастило, як подумати. If not for monsters and bandits. Так, ти нічого не кажеш? Так, теж нічого. Теж нічого. Так, сильний боєць, тішка сир, не цікаво. Охоронець, який мене не впустить до гори. Скоріше за все, хоча в мене є глейд. Так, Геральте, ти збираєшся там тверезіти, чи як? Бубінчики ці треба продати зброяреві. Damn, it's hot in this thing. Зброяр же був тут поруч, так? Можна йому зараз і продати. Його ця нетверезість має скоро пройти. Why won't you join the guild? Someone's trying to take over the guild, and I hate rules that force me to give free arms to some and refuse business to others. Who's taking over the guild? Someone with powerful links. Even the richest merchants are fearful. Vast quantities of weapons are requested, which could only be for the Grand Master or the King. Thanks for the information. You're welcome. Так. Відкрий мені, будь ласка, торгівлю. Теж 30 монет за бубінчики. Непогано. Так. Nothing but gold. О, махакамський двійняк додатковий.
Має ж він колись вже цей протверезити? White-haired one, I admit I find you. Scheme afoot. Отже, де мене ще не було? Ну, в той бік мене не було ще. Why did they let you into the quarter? Perfect. A witcher completes this mess. А що тут роблять бідні хлопчаки? О, вхід до каналізації тут є. I await my beloved. When will they open the gate? Цікаво, та сама чи якась інша? О, міщанин? А. О, здається, протверезів, нарешті. Так, добре. Що ви мені розкажете? Тупо в нього чухається. Geralt of Rivia. In the flesh. You managed to avoid the quarantine and gain official support. Martial law is in effect. Wartime rules apply. I'll do my best to comply. You'd better. Traitors taste steel. What was that about martial law? King Foltest has declared martial law in Vizima. Why is that? The plague's in half the kingdom, and monsters roam the city's streets. And the quarantine and patrols aren't enough? Never you mind. I'm looking for... I'm a high-ranking officer. But I just wanted to. Приборські брами замкнені. Ну, в принципі, це не дивно. Так, туди прийти не можна. Тут дверей нема. Ну, ходімо першим чином, просто роздивляємося місце. Дивимося, що тут є. I admire monastic I'll be a knights. bar So handsome in their with business armor. done. I'll drink of the new Narracot. Угу. Медові соти, не цікаво. Купець. Greetings, noble sir. If you seek a present for a lady, you've come to the right place. What do you have? Pleasing trifles, lovely souvenirs, luxury items. I supply the upper classes, beautiful ladies and noble gentlemen. Let's see them. How can I help? Ті солдати на фоні так загрозливо йшли. Так, ну ясно, це місцевий типу антиквар, якого всякі штуки. Добре. How's business? Чи він скоріше місцевий торговець всякими And thus коштовностями? my clients. Moreover, under martial law, townsfolk would rather buy food and other necessities. I see. How can I help? Tell me about your goods. I sell clothing from faraway Toussaint, and rings that adorn the gentle hands of aristocrats. What do you recommend? Looking for a present for a lady? I don't wish to be indiscreet, so I shan't inquire further. I only suggest that elegant courtesans gladly accept jewels when they would be insulted by gold. Maintaining appearances is part of their erotic game, if you understand me. I do. Aristocrats buy gloves, shawls, and kerchiefs for their nobly born ladies. Noble women wish to keep in fashion and are constantly changing apparel. Thanks for the advice. How can I help? Корисна порада. Матиму на увазі. Так, а що в нього продаються? Ті саме персні. Ну, в принципі, все те саме, що я вже бачив у інших таких. Now, with business done, I'll drink of the new Narracot. Торговець рибою. Greetings, perch, flounder, or perhaps a tasty pike? Got any shark? Yeah, not quite, but I'm a fish connoisseur, I know. Smoked eel. You'd like that. Please, have a look. Gladly. I love the smell of fish. Так, а, просто рибка. Ну, в принципі, якщо хтось зацікавиться рибою. Some market stalls stand empty. Yes, many vendors went bankrupt when taxes were increased to support the army. Non-humans moved to the ghetto, and other merchants fear bandits and monsters.
Not much competition for you. Not that anyone could compete with my goods. I've even invested more in the business as I expect better times ahead. Good luck. I love the smell of fish. Take care. Тут у нас ще є. Neighbors mentioned Tris Marigold is in town. You may wander about at night The with a story pass law, at your own taxes, risk. and the state of emergency are killing I commerce feel in safe Brazil. among the shadows of the city walls. Людські наті. Добре. I admire monastic knights. So handsome. I'll be a bar wench, older. Greetings, stranger. Oh, be not afraid of Ada. She growls, but she doesn't bite. Usually. The dog's name is Ada? She is a bitch. Plus, she's pampered and spoiled. The name of the king's daughter suits her perfectly. Do you know Princess Ada? My wife is a laundress at the palace, so I'm aware of the gossip in court. I'd be happy to listen if I could look at your goods. Certainly. I have the finest quality meat. I slaughter the animals myself. We'll see. Давайте спочатку подивимося. Ну так, чисто м'ясо. What does your wife say about the other courtiers? It would take weeks to repeat all she said. Foltest, Velerad, Duet, Jacques de Oldersburg, Marigold. Who are you interested in? Ого. Ну давайте про всіх поговоримо. Tell me about Foltest. Need I tell you all I know? He slept with his own sister and begat Ada. Ill tidings indeed. A curse turned the girl into a striga. A witcher dispelled the curse from the princess, and Foltest was so overjoyed he spoiled the girl rotten. The little striga became a childish whore. Interesting. Thanks. Давай ще. What does your wife say? What's the word on Velerad? Our burgomaster drinks too much and can no longer manage the city's affairs. No wonder, since to curry favor in the court, it is to be a marionette and jump when the king pipes a tune. Look around. Bandits, monsters, and City Hall is silent. Velerad should step down. Interesting. What have you heard about Roderick DeWitt? Ah, the Nilfgaardian. He sticks to Ada like a burr on a dog's tail, but that threshold's high even for a count. Moreover, he's a knight of the order, so as someone sworn to celibacy, he can only plough the princess in secret. DeWitt represents the order in court, but I'd say he represents the empire of Nilfgaard and the imperial ambitions of the Black Ones. Імперіалістичні прагнення чорних. Ой, звучить, враховуючи нинішні тенденції. Як же це звучить? Чи, звісно, тут мова йде про колір знамен, які вони використовують. Тому що нільфгаарці виступають під чорними прапорами. What does your wife say? What about Jacques de Aldersburg? Grand Master sounds grandiose, doesn't it? Rarely does anyone recall that the Order of the Flaming Rose was once the Order of the White Rose. Now the once proud knights are racists and intriguers, acting under the guise of the highest ideals. 'Tis the Grand Master's doing. Before his knighthood, Jacques was a vagrant blinded by hatred of elves. One doesn't change so easily. Interesting. Thanks. Зайвий раз переконався, що варто було підтримувати у даній боротьбі більше скоєтаелів. Хоча вони обоє рябої, як то кажуть. What does your wife say? Any gossip about Tris Marigold? Certainly. The women at the palace laundry love to gossip about other women. They have the same opinion as any with common sense. A sorcerer's place is in the tower, brewing potions and devising horoscopes from stars rather than meddling in politics. Furthermore, she's shameless to display her arse in such provocative attire. Well, if Ada didn't already hold title as Queen of the Whores, Marigold would have it in a trice. Он якої ви думки про Мерігольд? Вона такою начебто ніколи не була. Так. Добре. Do you recognize me? Anything about me?
Sure, the laundresses gossip about you. And? They say you chase anything in a skirt, but you're a real dog for sorceresses. Supposedly you loved one once. They say you're as likely to whip out your sword as you are to whip out your, a master at both arts. Women fear your fickleness, but you fascinate them. Women. Don't you fear bad-mouthing authorities during martial law? At worst, they'll throw me in the dungeon. I believe we must speak true even of the ruling class. This is our right. Bold words. Indeed. I have no intention to fear a dictatorship based on the exploitation of common men. I will not cower under the grim repression of oligarchs and aristocrats who have enthroned a wrongdoer, a man whose hands are stained with blood. You exaggerate. Foltest's rule can't be that unpleasant. Plague upon Foltest! I spit on monarchy, which long has been corrupt. Strange views. The people should rule. Common people like you and me. Комуняка. Ось такі люди завжди проти будь-якої влади. Є просто справді такі комуняки, які призводять ще гірше. А є взагалі, я їх називаю хаосіти. Вони завжди проти всього. Вони все руйнують, але нічого не пропонують натомість. I'm not common, and I'm uninterested in ruling. You poor man. You've been indoctrinated by officials and by agitators who, for a few pieces of silver, whisper royalist propaganda in the ears of the masses. Open your eyes. Enough of that already. Don't you fear... А це вже було? Так, добре. Later. Ну все, побазікали з м'ясником. Так, собака на ім'я Ада. I admire monastic knights. Так, що ти мені розкажеш? А, це той самий. Просто в іншому місці. Добре, нове місце ратуша. Сюди можна забратись? Ні. Шляхтичі... Так, ще одна розлючена. Двері, а куди це веде? Банк. So many hours. Velorad's an honest man. So many hours. Hope I have enough for the bribe. I hope I have enough for the bribe. Ясно, ніхто нічого не каже і не дає. А що ти мені розкажеш? Yes? I'm here about the notice. Do you have 5 cockatrice feathers? Not yet. Don't bother me, I'm working. Двері до банку, сходи на гору. Давайте спочатку на гору. Чиновниця. А чого вони більше на черниці схожі? Тут нічого нема, двері кудись ведуть, замкнено. Ну, взагалі нічого нема, жодного контейнера. Добре, тоді виходимо вниз. Тут у нас двері до банку. Пробуємо, замкнено. Добре. Замкнено, то замкнено. Значить, тут нічого робити. Виходимо. Princess Ada talks of you. After establishing a state of emergency. We won't know trouble. They say the Grand Master sired Siegfried the Knight illegitimately. Якби це було так, я думаю, у Зігфріда було б більше положення при ордені. Our monster annihilated a pharmacist and his apprentice at the Merchant's Gate. The state of emergency means we're watching types like you. Yes. Знову той самий офіцер гвардії. Купецька брама. А, то я можу повернутися до Купецького району. Ну, я обійшов тут, схоже, все. Храмовий район мені, скоріше за все, досі недоступний. Що тут у нас є? Дім Тріс, стара наковальня, міська ратуша. Місце для датчика. Ну, пора вже трошки по костах походити, так. Де тут у нас місце для датчика? Мабуть, якщо обійти цей дім. Обійдемо. Подивимось, що тут у нас таке.
Двері до банку. Двері до складу. Замкнено. А, ось вона скульптура. Датчик є. Один вставили. Стільки для діжок. О, пивас. Пивас може знадобитися. And all of it green as a schoolboy. Мокра як студент на іспиті. Welcome, noble beverages and other goods. Алкоголь. Вода в пляшці, вода в пляшці. Ну, такий, по типу, простий алкоголь, ясно. Міцного нічого не штовхає. Any alcohol? Forbidden by royal edict. А, сухий закон. Farewell. Капець. Louvarden has returned. He's organizing his famous banquets again. A wink was that? Plow secrecy. All know I sell information. What'll it be? 25 оренів не так і багато. Governs with an iron fist. His love for his daughter is his only weakness. Ruthless King Foltest governs with an iron fist. His love for his daughter is his only weakness. А то я не знав. Ruthless King Foltest governs with an iron Це ще гроші заплатив. Ada has porridge for brains. With her father away, she endlessly entertains herself. I shall quit trading and become a wandering acrobat. Does Roderick DeWitt truly hail from Nilfgaard? My legs. Would you care to support the arts? Financially? Indeed. I'll compose a rhyme of your fine qualities if you reveal your name. Разом ксенофонт мудрий. Yavin. What wit! Yavin cannot set foot in Vizima as long as Я the взагалі order of the помилився, але Flaming вийшло Rose прикольно. watches over it. That was a little embarrassing. Fool. I won't speak with you. А, помилився. Даремно, ще й гроші за це віддав. Так, а давно я зберігався? 5 хвилин тому. І біз з ним. Сталося, то сталося. Ada has porridge for Будемо вважати, що у Геральта це вирвалось. father away. Випадково. She endlessly entertains herself. Але треба буде кудись зайти, вийти і повернутися до нього. Once I tried to fight the Merchants Guild. Капець. Instead, joined that esteemed organization. How can I help? Так, з ним я вже розмовляв. Продавець зброї. Finally, someone who'll appreciate my wares. What are you peddling? Previously, I dealt in farm tools, but lately, weaponry is more profitable. Так, ну бери у мене це. Ух ти, церемоніальний меч із Дейтвен. Слухай. Сталевий меч, шкода 30%, роззброєння 30 і точний удар, 60% точний удар 30. Слухайте, класний меч. Шкода тільки дорогий, не так же і набагато кращий за мій гарвал. Гарвал за 300, коротше 1200 монет треба, щоб таке придбати. Ну, прикольний меч, прикольний. Треба мати собі на увазі. О, продавець книжок. A good book, perhaps. I thought only wholesalers came to market. Retailers enjoy good business too. О, книжок тут, звісно, ціла купа. Чужоземні країни, чародійки та чародії. Подивуйся просто, скільки тут взагалі непрочитаного. Ну, звичайних книжок непрочитаних небагато. Сон дракона. Польові рослини є. Велика книга мінералів. 600, божечки, як дорого. Рослини з безплідних земель. Інсектоїди. Факт вампіри. Вже 4 серйозні книжки. Вже 5 серйозних книжок. 6. Водяників опис. Ой. Треба здоровезні грошики, щоб тут щось придбати. Geralt of Rivia, I presume.
Who wants to know? I have a message from mutual friends. Don't meddle in affairs that do not concern you. I have a message for these mutual friends. Go on. They should talk to me themselves. Fret not. Your paths will cross. Добре. Так. Why such white hair, good man? Не від доброго життя, дівчино. Коваль, що ти мені розкажеш? Greetings. My specialities involve more than common blacksmithery. You're a swordsmith? Someone who understands. Can I help? I'd like my weapon enhanced. Fetch me metal ores or runic stones to embed in the blade. What's the cost? I dislike taxes and guild payments. Thus I prefer goods in exchange for my services. What do you want? A precious stone suitable for the hilt of a weapon for Count de Wet. I'll be back. Добре. Камінь у мене, здається, був. Можна щось йому таке принести. А далеко я взагалі від корчми? Так, Манківальді, міська ратуша. Недалеко. Так. Я думаю, йому варто зразу і занести камінчик. З іншого боку, він може захотіти камінчик пізніше, тож давайте з цим не поспішати. Ну, що робимо, в принципі, що я ще не дослідив в цьому місті? Місто невеличке, в принципі, як і попередній район. А ви хто такі? Just listen. I love this My tune. legs just start... What's the difference between monsters and tax collectors? It's legal to hire a witcher to kill monsters. What happens when a sorceress polymorphs into a viper? Who knows? None see a difference. А ну трави ще. What crawls out of a hole, grunts, and then cuts down a rabble bush? Who knows? But just in case, let's lynch an elf. Це вже російський анекдот. Why did they take Princess Ada's pony away from her? She would have found it difficult to digest. Так, це було. Щось нове є? Why couldn't I get a job as a royal official? I loathe taking bribes. Це стендапер місцевий, я зрозумів. А ну давай ще. Why couldn't I get a... Це вже було. What's the difference between a sister in a religious order and the king's sister? Orders don't generally deflower their sisters. What happened? Who knows? Ясно, ну думаю, що нового він нічого не видасть, але це прикольний персонаж. Там я був. Там я, ще, здається, не був. Мануфактура, дім ночі, це, скоріше за все, якийсь бордель місцевий. Плакат. Орден полум'яної троянди. Такий вже читав. Пакуночок беремо. А що тут робити? May these weapons find elven We'd better backside. adopt known technology. Count or de Wet else- called you a traitor. Don't dare say a word. The catalyst worked. An explosion nearly threatened, but once again the Zeracanian masters are shoveling manure. I had an itch in my nose there, Take care. No jesting with the catalysts of pyrite. but I didn't sneeze. Still here? What do you do? I'm developing a philosopher's stone. I'll share with you the gold obtained from the transmutation of lead and throw in free the guarantee of eternal youth. Ламель, що ти тут робиш? Seriously? I'm from the University of Oxenfurt. They hired me to improve the composition of the steel in arms production. Too brittle? Too expensive.
It's nearly iron and very contaminated. Do you have alchemical ingredients for sale? I'm a scholar, not an alchemist. I despise superstition. Isn't alchemy a science? Rubbish. Magic and alchemy will disappear from the world. Science alone will remain. Алхімія – це і є наука. Просто хімія, ну. My friend Kalkstein considers himself an alchemist. Kalkstein? We laugh at his pseudo-scientific mumbling. Did you peruse his metamorphoses? Hogwash, written in cloudy language meant to disguise the author's incompetence. Metamorphoses? Not bad. Can you imagine such insanity as the concept of substance codependence? Kalkstein denies that all substances are codependent. His hypothesis pertains to primary substances only. What a fool idea to divide substance in the first place. Так. Secondary substances don't appear of themselves. The distinction is justified. I won't dwell further. Simply put, our argument turns on the essence of matter, the main argument against Kalkstein. By what miracle can the codependence of primary substances predicate the possibility of animating inanimate matter if in this so-called spiral of pseudo-life only 5 substances find place while coexistence presupposes the presence of 6? Kalkstein contradicts himself. Він навіть не читав ту роботу, а ми читали. Так, зараз. Не те. Третій варіант не те. Перший теж не те. Там казали про те, що вони долучаються та випадають з ланцюга. Це що називається, хто уважно читав конспекти. After transmutation, substances continue to attach and detach from the chain. There are always 6. True. Why didn't I think of that? I wasted a year in seminar. The solution was obvious. Have I convinced you about Kalkstein? Not so fast. One more question, which will doubtless baffle you. Yes? What practical application can Kalkstein's theories have, even if legitimate? Заразити дівчат. Успішно проводити мутації. О, це важко. Оце справді важко. Я не точно знаю, що перший чи третій. Успішно проводити мутації. Наприклад, збудувати голема. Голема будують і так. Ну, давайте голема спробуємо, якщо ні, то повторимо розмову. According to Kalkstein's theories, you could construct a golem. True. I must find my copy of Metamorphosis. Good luck. I never suspected you harbored such intelligence. Accept these books. You'll use them best. Thank you. Till next time. Ну, насправді, його переконання проти Калкштейна були майже фанатичними, а фанатиків ти не переконаєш жодними доводами, тому, можливо, це не дуже правда. Ну, правдивий, такий, не дуже, скажімо так, нереалістично. З іншого боку, він вчений, а вченому важливіша саме істина, і справжній вчений відмовиться від своїх переконань, якщо зрозуміє, що вони недоречні. А що за книжки він мені дав? Погром у Лівії це я придбав, монстру Відьмаку опис. Чи він мені дав щось квестове? Книга мага з вежі. О, до речі, не читав. Написано ним особисто. Альзур, окрім божевілля, під час своїх досліджень отримав дивовижні результати. Він стверджує, що може відкрити таємницю оживлення неживої матерії, якщо опанує мистецтво оживлення чистої енергії. Відповідно до Альзура, голем оживе лише тоді, коли буде сповнений живою силою, що наслідує Божу матерію живих істот, тобто душу. Чародій не завершив свої дослідження, але завдяки експериментам відкрив таємниці блискавки та щита. Альзур зміг викликати розумну блискавку, яка сама знаходила ціль, а також розумний силовий щит, який міг випускати таку блискавку. Дурні бачили в його відкриттях лише зброю могутнішу за Вія з Марібору, чи славетного Костія. Однак я чітко бачу, що блискавка Альзура – це проміжний етап перед створенням ідеальної істоти. Ви хочете зробити 5-го елемента?
Погром у Рівії. Анонім зі слів очевидців. Після закінчення війни настрій серед людей Рівії був похмурим. Нікого не оминула біда, в кожного склалося враження, що королі та можновладці під час мирних перемовин зрадили їх і не помстились Нільфгаарду. Треба було знайти цапа від Бувайла. І, як завжди, ними стали одмінці, нелюди та чарівниці. Сталася сутичка. Розлючений натовп вийшов на вулицю. Голота не оминула нікого, хто здавався інакшим. Орфів, ельфів і звинувачених у чаклунстві вбивали однаково. За можливості, як це буває в таких випадках, зводили рахунки, грабували, гвалтували. Соромно визнати, що мало в кого вистачило мужності, щоб стати на захист переслідуваних. Серед справедливих опинився відомий Геральт із Рівії, який охороняв своїх друзів і був убитий вилами. Жертв було б більше, якби не пам'ятне втручання Тріс Мерігольд. Чародійка прикликала на натовп потужне градобиття. Лише це потужне закляття зупинило заворушення. Що сталося з тілом Геральта з Рівії та тих, хто був на його боці, не знаю. Так. Чародійка та чародії. Маркус Марцелінус. Братство чародіїв припинило своє існування після повстання на Танеді, коли частину магів звинуватили в державній зраді на користь Нільфгаарду, а потім арештували або вбили. Були там присутні всі видатні чародії, оскільки наступного дня мала відбутися важлива нарада. Під час боїв загинули і нейтральні маги, серед яких Ген Геденмейт, який пам'ятав ще початок колонізації світу людьми. Незабаром після цього Тісая де Фріє покінчила життя самогубством. День її смерті став кінцем братства та початком нового ладу. Після повстання на Таннеді деякі чародійки набули значення. Філіпа Ельгард зміцнила свої позиції сірого кардинала в Роданському дворі, а ельфійка Франческа Фіндабая, королева долини квітів, стала брати більше участі в людських справах. Тріс Мерігольд, одна з наймолодших чародіїв, представляє інтереси Фольтеста і також долучилася до створення нового порядку. Ясно. Так, що нам ще цей алхімік розкаже? Still here? What do you do? I'm developing... In that... Still... Так, коли ми вперше говорили... When we first spoke, you mentioned Zerrikanian masters. I attempted to solve the riddle of steel using a worthless Zerrikanian book. I'd gladly swap it for something else. Like what? Red meteorite iron ore for my experiments. Червоний Which метеорит. book? Zerrikanian. Something about explosive substances. May be useful. Still here? Так, Bye. хочеш Next метеорит? time. I'll try. Червоний у мене з собою є. В принципі, я їх періодично знаходжу, або їх можна купувати. Still here? Тож, в принципі, чому When we ні? I attempt... Like what? Red. Тримай. Ah, the ore. Perhaps I can finally cause this reaction. Good luck. Oh, sorry, here's the book. Thanks. Still here? Bye. Добре. Albedo? Більше нічого не розкажемо. Давайте тепер нагору. Ні. Теж ні. Добре. Добре, що у нас ще є? Дім ночі. Але людей тут, до речі, набагато більше, ніж у попередньому районі. The dangerous one bearing weapons on your back. I shan't speak with a vagabond. Місця, дім ночі. Блакитноока дівчина. Опа! Блакитноока білявка. Greetings, sir. Greetings, blue-eyed one. What would you have, my white-haired lord? I wanted to start out talking. All right, let's speak. Giacomo Cassano claims nothing surpasses cultured conversation as foreplay. What do you dream of, Blue Eyes? I would like the night to last forever. Not nights on white steeds and other nonsense. I'm no ordinary girl. I can prove it. Simply ask. I think your brother may be looking for you. What? No. I have no family. You sure? Entirely. This is my home. My sisters of the night. I must be mistaken. Yes.
Never mind. А це цікаво, а судячи з усього, це вампірський бордель. Everything was better before the Nilfgaard War. Хм. Прям посеред міста. О, ще одна така сама блондинка. Plenty of customers. Але, судячи з усього, не блакитноока. Так, це все, звісно, прикольно, а що з цим робити? Вампірське кубло посеред міста. You don't look like one who can afford the Fancy that entertainment. blue-eyed one. I fancy that blue-eyed one. Everything was better before the Nilfgaard War. We're closed. The lady of the night won't see just anyone. I have something for your mistress. You have something, you say, so go to a brothel and put it to good use. Shove off. I thought this was a brothel. This is the Night House, the best brothel in Temeria. It's not for vagabonds in leather rags. I have gold. You won't bribe me. Who'd you piss off? Нас ще звідси вигнали. А повернутися можна буде? Можна. А заговорити? Ясно. Так, йому можна щось показати, можна щось подарувати. Ну, значить, цю справу треба буде трошки відкласти. Я б хотів знайти те, що можна йому показати. Ну, давайте тепер наостанок ще сходимо, поставимо ці штуки. У статуї. О, Вінсент. Вітанечка. Greetings. Any new monster jobs? I don't handle that anymore. Talk to the Royal Huntsman. He's stationed on a hill near the new Narrow Court in the Trade Quarter. Добре. Farewell. Something must be done. Подивимося, чи можна поговорити з нашими старими друзями. Таляра тут нема. Цікаво. А де ж він подівся? Ну, мабуть, десь у своїх шпигунських справах ходить. Цілком можливо, що він тут і не з'явиться. Тут такий захін-шмац. А, тепер у нього є ім'я. Розумів. No pain in your teeth? Schmarz, sein, dentist. Geralt of Rivia, Witcher, immune to cavities. Right. Witchers slay monsters. Generally, yes. Dentists too, but rarely. Because I'm a collector of teeth. Want more teeth? Certainly. The rarer the better. I'll pay. I'll look. Remember, they needn't be monster teeth. I prefer unique specimens with a story to them. Боляче не буде. Дворф-стоматолог купує зуби потвор. Прикольно. People dislike you. They sneer until their tooth aches. Then they crawl to me. They don't pull teeth by themselves? I don't bother with the gap-toothed ones. They always spit on me. Take care. Until you get a cracked tooth. Добре. Так, вітаю, антиквар. З тобою не попрощались, асортимент той самий, отже персонаж той самий. Хай забирає ці книжки. Strange. Їм до двері додому Шані. Цікаво, сама Шані тут є?
де бабуля? От чого не очікував, що так того, що її тут не буде. Таке враження, що оновилися всі контейнери. Знову бабусин щоденник. Горілка. Бабусина настоянка, алкоголь. Добре, хай буде. А, воно квестове. Чорт. Я, здається, даремно забив собі цимбака, його викинути не можна. Ну, я думаю, не пропаде. Немає ані тріс. Ну, тріс, скоріше за все, у себе. О, бабусині огірки та смалець вже є і тут. Історія світу прочитано. Червона шаль. Ну, шаль візьму, хустка у мене, здається, запасна була. Теж бабусина настоянка. Дивно. Нікого вдома немає. Ну, у Шані, принаймні, вдень має бути на роботі. Кальчтейн вдома? Вдома? Я думаю, вдома. Має бути вдома. Теж не тут. Ой. Телепорту Кальчтейна. А де ж вони всі? Потвори боліт. Це може бути дорога книжка, варто її використати. І продати. Ну, я навіть не знаю, нікого нема. Двері дому Вівальді. Вівальді теж не вдома. Ні, Іван тут і Золтан теж. Але нового нічого він нам не розповість. А ти що мені скажеш? Теж нічого. Ну, в такому разі треба йти занести ці штуки для тріс, а там подивимось. О, двері додому стоматолога. То він тепер тут живе? Ясно. А раніше тут жив детектив. Світла йому пам'ять. Вино може знадобитись, щоб когось ще перепить. I was beautiful. Є. Залишився один датчик. Орденоносні навряд чи мене будуть раді бачити, хоча я так і не зрозумів, чи вони помітили мою участь у їх поразці. Ні, нічого не скаже, нічого не запропонує. Ти теж. Добре. О, вас тут стало більше. О, Зігфрід. We suffered heavy losses in the swamp due to the Skyatell. My mood is foul. You have fresh troops. Join us. I beseech you. Stop dealing with these non-humans. I'll consider it. Why have you come? Why are you here? I'm wondering about the introduction of martial law. I must prepare my unit. I need other assistance, however. With what? People disappearing in the town cemetery. Go investigate. Is there payment? Certainly. Besides the order's gratitude. I'll go look. I'll pray for you.
Know anything about the cemetery? Only that people truly fear to venture there, for ghouls abound. The cemetery cannot be inaccessible to the townsfolk. Still manning your post? Work hard, play hard. Any ideas on what to name my new unit? Полум'яні леза знищення. Шмаркачі. That's your job. Не будемо Indeed, їх. I shouldn't saddle you with work. I'm not acquainted with monastic names. I know. Iron Flame. Dazzling. Iron Flame. It's decided. Прийшов час використати череп Баркіста. Bye. Ясно. Ніяк не пригадаю, як же там було в поліцейській академії. Пам'ятаю, що в оригіналі Dirtbags. Типу, ви тепер будете загін мішки з брудом. Коли я кажу мішки з брудом, це значить, що я звертаюсь до вас. Щось тут так, типу такого. Щось нове скажеш? Cemetery still closed? They reopened it recently, but take care. Monsters? Hordes. Орди монстрів. Добре, зазирнемо. Ветала? Що таке ветала? І воно ще живе. Bites. Scratches. Bones crushed for the marrow. The work of ghouls. Скоріше за все, це іменний бос. І не варто мати з ним справу, поки я не матиму на такого квести. Замовлення, це все, звісно, добре. Мені треба знайти того ловчого, щоб він мені роздавав нові квести. Але поміж того мені треба... скульптура. І вона теж там. Ну, в принципі, я ж не обов'язково мушу вбивати цю істоту, так? Де у нас тут вихід на торгівельний район? Прямо позаду. Добре. Стривайте, з цим можна поговорити? Delicious. Ooh, where are my manners? Never seen a ghoul before? Not one that talks. I hate to boast, but I am exceptional. My kin prefer growling. I found some human corpses. Hey, not my work. I don't eat live ones. I'll tell you who's to blame if you spare my life. Agreed. The pointy-eared ones. They rob graves and sneak about. Whoever's in their way, they kill. And your group leaves them alone? Well, they taste Вітаю, Стасе. terrible. And they bring us food. Thanks. Now shove off. Be seeing you. Так. Ясно, це значить у нас не є один із іменних босів, яких мені можуть замовити, але інформацію він надав дуже цікаво. Скотелі тут, значить, ходять. Ясно. А як же вони до міста проникають? Через підземку, мабуть, через крипту? Цікава інформація. Добре. Ну, що ж, пропоную на цьому вже на сьогодні зупинитись. Продовжимо завтра. Завтра подивимося, що буде в ефірі. Можливо, якщо Етван буде готовий, то тоді буде по Варкрафту. А може і ні. Подивимось. Або ще буде Райзен, чи Hogwarts теж ще не вирішив. Ну що ж, це все буде